Это был дом двухэтажный, красивый. 15 лет мы его строили. Один російський снаряд за мить зруйнував будинок Владислава. Тут вже нічого не відновити. Згоріло усе. В момент ракетного удару вдома була дружина. Вона дивом залишилася живою. Зараз у лікарні. Почала вилазити в вікно. В цей момент зірвався бак, її оторвало, кинуло. Ну, в общем, це просто тройне чудо. Тому що коли вона вийшла з цієї кімнати, дальні від взриву, скажімо так, з тої сторони вже вдома не було. Було небо і все горіло. Ну, це не розказати словами. Ну і все. Ми живі. А це сволоч російська, от ця от, гріть його дух. Головне, говорить Владислав, усі залишилися живими. А будинок збудують новий, на зло ворогові, і завдяки небайдужим. Вже третю добу у дворі розбирають завали. Ото у нас тут був зелений уголок, це зала. Це дитяча, там зросла, санузел. Ну він так зроблений, масандровий, щоб на стіни не вверх, а так, ну, ближче до Європи. І жінки на любиме місце там. От там воно все лягло. А моє отут. От нас Бог одвів. Жінка в спортзалі. Уїхав на 15 хвилин. Те, що було внизу. Олексій показує, що залишилося від будинку після ракетного удару. Майже повністю зруйнований другий поверх. Вистояла лише одна стіна. Подивіться вниз. Якби не оцей дом, то отут би було таке ж саме. Мій будинок взяв оце все на себе. Цю сторону. Подивіться вниз. Подивіться і побачите. Точно не ПВО і точно не С-300, що розказують. Тут пролетіло дуже щось таке серйозне. Третю добу тут і вдень, і вночі розбирають завали та рятують вцілілі речі. Чоловік каже, до морозів та снігопадів потрібно хоча б законсервувати будинок. Окна на перший етаж і другий закрит, щоб не протікало. Законсервують. Треба ж, як жити, в мене те ще дом на двох хазяїв. На первом поверсі теща, 73 роки, пенсіонерка. Тому, звісно, хоча б її запустити, ми вже десь поскитаємося по квартирах. Ні, ми руки не опустили. Так що нас не переможеш і не залякаєш. Витримка та оптимізм власників зруйнованих будинків просто вражає. Вони ремонтують та відбудовують те, що намагався зруйнувати ворог. Найбільше постраждав житловий сектор. Станом на зараз відомо, що найменше про 30 зруйнованих будинків. Від епіцентру вибуху у найближче кілька десятків кілометрів жодного військового об'єкту. Тож, як ми бачимо, мета російської армії було нанести удар саме по мирному населенню. Поруч з понівеченими будинками міжнародні організації облаштовують свої мобільні пункти. Роздають ковдри та збирають дані для надання фінансової допомоги на відновлення. Вікна всі повилітали, це саме криша повело, потолок обвалився. Ну все без окон повністю, ну що ж. І крышу повело, ну і окна в літній кухні, окна не підлежать по цей отак. Повипадали прямо європакети, прямо повипадали. В углах по стінки тріщини, потолки в тріщинах. Володимир, наче пазл, збирає паркан своїх родичів, допомагає оговтатися після ракетного удару. Шифер, фронтон вчора міняли. Фронтон взривною волною вибило, окно вибило, ось зараз люди ставлять окно. В общем, забор поламало взривною волною. Вибухова хвиля докотилася до багатоповерхівок. За попередніми даними, понівечено 15 будинків. У міськраді вже замовили більше 30 металопластикових вікон. Заміні підлягає більше 1000 квадратних метрів дахів. Покрівля теж заміри зроблені. Зараз йде кошторисна документація і буде теж будуть проведені роботи по заміні покрівлі. Зараз покрівля шиферна, там металева, тут шиферна азбестова ще стара, буде робитися профіль металочерепиця. Лише за попередніми підрахунками містянам завдано збитків майже на 1 мільйон гривень. Цю суму обіцяють виділити з міського бюджету. Дуже прошу, звертайтесь до своїх райадміністрацій. Є відповідний протокол міської влади. Ми пішли по монетизації цих виплат, а людина вже після отримання грошей хай вирішує, що вона буде робити самостійно. В результаті ракетних ударів по Дніпру 26 листопада загинула одна людина, поранені ще 13 місцевих жителів, з них троє досі в лікарні. З Дніпра Олена Мандрюк, Роман Вишинок, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».